Ганна у неділю рано поспішала до місцевої школи. Того дня працювала головою виборчої дільниці на довиборах. Біля парадного входу побачила те, що змусило дівчину зупинитись. Я йшла по тій стороні і бачила, що пам'ятник вже був опущений. На шиї Степана Бандери був зашморг такий у вигляді, канат такий металічний у вигляді зашморгу. І повністю воно все лежало аж до тієї ялинки, і там була причеплена лебідка. У селі припускають, вандали працювали вночі і дуже злагоджено. Я більше переконаний, що зробила група людей, тому що лебідка сама важить досить потужна, вона важить в районі 100 кілограм. Тим більше додатково була нова стрім'янка і були ще, щоб ці речі зробити, це була група людей, 3-4 чоловіка однозначно, бо мусили ще відслідкувати, щоб ніхто не бачив. Коли трактором намагались повернути постамент на місце, споруда завалилась ще більше. Тепер жодної опори, яка б тримала пам'ятник, немає. Погороддя у селі 2 роки тому спорудила обласна організація «Батьківщина». Кому заважав Степан Бандера, місцеві мешканці зрозуміти не можуть. Думки можуть бути різні, можуть і свої, але я не докладаю здогадок до цього. Оце міг хто буде зробити, любі інтереси можуть бути, будь-хто. Ну, села немає зацікавленості. Можна звинувачити дуже багатьох людей, але факт є той, що Бог є на небі високо і бачить далеко. Кожен за свій вчинок відповість, хто би то не був. Вандалізм у Великосілках міг бути політичною провокацією, вважають в селі. Однак у 2 інших районах на Львівщині виборів не було. Звернення від громадян надійшли в Стрийський міський райвідділ, в Кам'янку-Бузький та Самбірський райвідділ міліції. Вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень. Пошкодження пам'ятника у Великосілках міліція кваліфікувала як хуліганство. За цим випадком кримінальне провадження уже відкрили. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.